Ще один навчальний рік добіг кінця. У сумських загальноосвітніх навчальних закладах пролунав останній дзвоник. Для старшокласників наступає пора екзаменів, ну а молодші готові до літніх канікул. 27 травня учні 23-ї школи прийшли впевненою ходою, з квітами в руках та посмішкою на обличчі. Сьогодні жодних відповідей – самостійних або контрольних, адже у них немає уроків. За розкладом – свято. На урочистій лінійці і п'ятикласники радіють за своїх випускників і бажають їм тільки одного. Щоб добре написали ЗНО і всього хорошого в житті. Я хочу побажати випускникам, щоб вони добре написали ЗНО і закінчили хороший інститут, там технікум, і були умними людьми, отримали багато грошей. Сумно на сьогоднішньому святі тільки випускникам. Вони на цьому подвір'ї в якості школярів востаннє. Кажуть, будуть сумувати за рідною школою, та зізнаються. Таки трохи бояться невідомого їм досі дорослого життя. У мене щось змішане з сумом і з радістю. Це якесь таке відчуття. Навіть не знаю, як це сказати. На свято також завітав голова Сумської обласної ради Семен Салатенко. Бажаю малечі гарних літніх канікул, а випускникам бажаю світлої, широкої дороги в житті. У них наступає новий етап в їхньому житті. Бажаю їм, щоб вони здійснили все, що вони задумали. На днях у всіх школах пройдуть випускні вечори, але випускникам розслаблятися немає часу, бо попереду зовнішнє незалежне оцінювання, яке триватиме до 17 червня. Владислав Мілюкін, Олександр Сокол, новини СТС.